Доброго ранку, друзі. Наш ефір продовжується і просто зараз будемо в студії говорити з нашим постійним експертом. Вітаємо у студії Ірину Кураченко, голову управління Запорізької обласної громадської організації «Об'єднання психологів та психоаналітиків «Взаємодія». Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Ну, по-перше, тема, з якою ми сьогодні будемо говорити, дуже актуальна. Це сімейне насильство. Не тільки сімейне, але буває у громадському шлюбі. Також таке відбувається. Нещодавно дуже резонансний випадок про дівчину, яку її співмешканець облив окропом. І випадок про дівчину, яку її чоловік підпалив. І один з цих чоловіків отримав дуже смішний термін. Тобто дуже скоро він опиниться на волі, і, можливо, він захоче помститися дівчині за те, що вона надала резонанс у справі. Куди звертатися незахищеним жертвам насильства? Ну, по-перше, хочу сказати про те, що в нас закон не про сімейне насильство, а про домашнє насильство. І в чому різниця? В тому, що сімейне насильство – це дуже обмежене коло осіб, яке включає в себе чоловіка, жінку, ті, які перебувають у шлюбі, дітей та, ну, мабуть, на близьких таких родичів. А коли ми кажемо про домашнє насильство, це дуже велика кількість осіб, які підпадають під дію цього закону. І це треба розуміти. Це по-перше. По-друге, дійсно так відбувається, коли не тільки коли відбувається її якийсь вирок, але коли жінка ще написала тільки заяву, і коли чоловік повертається або з'ясовує питання, з нього його ставлять на облік там, і пояснення беруть, то він теж реагує на це також агресивно. І найчастіше жінки під цим впливом цих обставин забирають заяву назад. Заяви, так. Тому що вони побоюються за своє життя, за свою безпеку, за безпеку дітей. І тому я хочу нагадати про те, що в нас є такий запобіжний захід, який дуже допомагає відчувати себе в безпеці. Це захисний обмежувальний припис. Що це таке за документ? Документ, який видає суд. І дуже хочу звернути увагу на те, що розглядає заяву суд у термін 72 години. І якщо є обставини, які викладені у заяві, суд вважає такими, що спричиняють небезпеку особам, які цю заяву написали, то вони видають цей обмежувальний припис. Що це обмежувальний припис? Означає, власне, що... Означає, що там є декілька пунктів, які може той, хто заявляє про цей обмежувальний припис, там є декілька пунктів, які, на які він може, отримати обмеження, так? Шукати, спілкуватися, контактувати, зустрічатися, інші такі обставини. Тобто, якщо особа, яка отримала цей обмежувальний припис і порушить ці умови, тоді до неї буде застосовуватися більш сурове покарання про порушення цього обмежувального припису. А це значить, що до неї можуть застосовуватися вже там статті Кримінального кодексу, і це може покарання бути таким ув'язненням. Давайте ми поговоримо правильний механізм дії по кроках. Ви стали жертвою насилля. Що треба в першу чергу робити? Просто телефонувати до поліції? В першу чергу телефонувати на 102 і розуміти, що це є офіційна заява, що вона не може зникнути кудись, так, бо це фіксується. І перше, що я наголошую, що треба казати, що відбувається домашнє насильство, не сварка, не конфлікт, а домашнє насильство. Це перше. По-друге, з'ясувати ці обставини мають приїхати поліцейські. І сьогодні вже в нас працює у такому тестовому режимі спеціально формування, яке так називається Поліна, скорочена Поліна проти насильства. Сьогодні вона працює в чотирьох районах міста Запоріжжя. І це бригади, які спеціально навчені.
вони навчені на про те, що таке домашнє насильство, які особливості є домашнього насильства. І тому має бути прибути саме ця мобільна бригада, яка дуже розуміється з цього питання. У конкретному випадку, якщо от саме зараз жінка, чоловік стає жертвою насильства, телефонувати 102, це зрозуміло, але доки ми чекаємо приїзду поліції, ну раптом там якісь, я не знаю, не приїжджає вчасно, чи треба давати відсіч, чи краще там замкнутися Ні. десь у ванні і чекати на порятунок? Ні, ну коли ми кажемо про такий план безпеки, що треба робити, то зрозуміло, що не, ну, це таке приходить перше там замкнутися у кімнаті, які якісь навпаки, ми маємо знаходитись як можна найближче до виходу, тому що ну, хлібкі дуже двері, і кривник може їх зламати. Виламати, так. Так. Треба мати документи, телефон для того, щоб спілкуватися, але ні в коєму разі не треба чинити опір, тому що ми розуміємо, що це дуже нерівні такі відносини, да, і чоловік завжди буде сильніший, ніж жінка, і це, і коли є опір, це може, якщо ви не володієте якимись бойовими там мистецтвами, так, то тоді вас не вийде, і це тільки погіршить ситуацію. Аби поліцейським було простіше, аби у них були якісь, ну, приводи вибити двері, якщо вони там не за стандартними умовами не передбачені, чи потрібно щось кричати, подавати сигнал, адже агресор просто може підійти до дверей і сказати: "У нас все нормально, це просто сварка, їдьте". Так і відбувається. Дуже часто так і відбувається, і поліцейські не можуть, вони мають визначити небезпеку самостійно, і це тоді тільки вони зможуть порушити приватну власність і якимось чином туди проникнути. Але я хочу сказати, що про те, що це не відбувається, це не одноразовий акт. Ці випадки відбуваються, і насильство в нас зростає, і по колу йде, і тому ось про те, що ми кажемо, дуже небезпечні випадки, це... Ну, це те, що відбувається вже протягом певного часу. Тому треба, щоб не тільки, ну, ми розуміємо так, що це сміття, яке треба виносити з дому, і тому говорити про це. І тому, мабуть, ваше оточення, сусіди теж мають підтвердити і повідомляти. І знати про те, що відбувається. Тому, дякую. Заяву може дати не тільки постраждала особа, а й свідки, які бачать. Так. Дуже важлива тема. Не терпіть, якщо ви стали жертвою сімейного насильства. Будь ласка, якщо ви бачите сімейне насильство, також ви маєте право писати заяву. Не мовчіть про це, адже сьогодні це ваші сусіди, а завтра це можете бути ви. Сьогодні з цієї теми розмовляли з Іриною Кураченко. Насильство в сім'ї. Як протидіяти домашньому насильству? Будь ласка, будьте здорові. Що ж, друзі, на жаль, постійно останніми тижнями ми все більше і більше говоримо про випадки домашнього насильства. Багато випадків про це згадують у соціальних мережах. І, вочевидь, люди, які знаходилися навколо, члени родин, сусіди, вочевидь, знали про це, але чомусь мовчали. І дійсно треба про це говорити, щоб запобігти біді. В нашій студії сьогодні була голова правління Запорізької обласної громадської організації об'єднання психологів та психоаналітиків «Взаємодія» Ірина Кураченко. Дякуємо вам. Ну, ми рухаємося далі. І просто зараз новий сюжет серії «Соцпатруль», з якими проблемами допомогли розібратися наші журналісти, дізнаємося просто зараз.